виконуючи іменем карпато-українського народу своє святе право самовизначення, проголошую повну самостійність Карпатської України. Отак Августин Волошин 78 років тому оголосив незалежність Карпатської України. Про це пам'ятаємо по сьогодні. Для кожного з присутніх цей день – справжнє свято. Я прийшов зранку, квіти поставив, все, як має бути. Великий праздник для нас – це свято. Урочисті заходи розпочинаються покладанням квітів до пам'ятника президенту Карпатської України Августину Волошину. Як і тоді, майже 80 років тому, нині лунає гімн України. Міжнародне становище Карпатської України у той час кожним днем ускладнювалось. А вибороти суверенітет хоч і ненадовго, але вдалося. Завдяки подвигу карпатських січовиків. Того часу минуло 78 років. Так, є багато могил у нас в Ужгороді, в Хустці і взагалі по всій Закарпатській області. Битва відбувалася на Червоному полі 15-17 березня. Так, ми знаємо, що Карпатська Україна відстоювала 2 дні лінію фронту. 2 дні вони все-таки тримали оборону. Звідси починається Україна. Ми говоримо про сьогодні про вільну Україну. Саме ці хлопці виборювали для нас з вами вільне життя у вільній незалежній Україні, як писав колись Тарас Григорович Шевченко. І хвала і честь, і дійсності низький уклін тим молодим хлопцям, які загинули. І сьогодні ми шануємо їхню пам'ять. Традиційно сьогодні, 15 березня, пам'ять полеглих вшановують і на мітингу реквіємі у меморіальному парку «Красне поле» поблизу Хуста.